Вам треба з звичайних людей за 7 днів зробити кандидатів у депутати. Неймовірне реаліті. Це ваш справжній шанс. Один з мільйона. Ці бігборди, які ви бачите, відеоролик, ви на них будете зображувати. Ви будете говорити розумні, правильні слова. Ви кажете, окей, ми починаємо працювати вже з цієї секунди. Найкращі політтехнологи на ваших очах перетворять людину з вулиці на справжнього народного обранця. Депутат під ключ. У неділю о 22:20 на 1+1.